Будь собою. Не говори дикторським текстом те, що потрібно зігріти серцем і просто віддати. Будь естетично щира, залазь табунами мурашок під шкіру, бо саме таких пускають трішки ближче до тіла. Бо саме таких без лишніх вагань пускають у душу. Будь невимушено відвертою і поглядом пускай у своє нутро, ще трішки впертою, як робиш це з близькими, все одно. Заплітай волосся, кінчиками пальців відчувай, що тобі вдалося. Будь щирою і руки зігрій від їхніх душ. Будь для когось незмінною римою, а мені щирою, просто щирою. Ти десь під ребрами, дихаєш зі мною, п'єш дощ, вдихаєш наповну, а на варті б'єш кулеметами усіх, хто намагались зробити мене дому. І вже звик до моєї невимовності, і до вокзалів, що стали нам рейсовою війною, яка триватиме ще так довго. Ти десь у кожному міліметрі моїй шкіри, моїй простоті і космічності, і в кожній лаконічності, що найлежала на моїх листах чи папері вічністю. Дякую. Зараз я хочу запросити на сцену мою допомогу. Геніальну дівчинку Марину Біловоку. Вітаємо обласку. Без волю.